починаємо брифінги, присвячені відзначенню 70-річчю проголошення загальної декларації прав людини. І першими я запрошую Оснат Лубрані, координаторку системи ООН, координаторку з гуманітарних питань і постійну представницю програми розвитку ООН в Україні, а також пані Фіоні Фрейзер, голову моніторингової місії ООН в Україні. Прошу, панове, вам слово. Пані, слово. Please start. You can speak, please. Good afternoon, everyone. I'm so delighted to be here representing the United Nations to celebrate Human Rights Day, which this year is very special because it commemorates the 70th anniversary of the Universal Declaration of Human Rights. Доброго дня всім. Я дуже рада бути тут і від імені ООН відзначати, святкувати День прав людини, який цього року дуже особливий, адже ми будемо відзначати також 70-ту річницю загальної декларації прав людини. For us in the United Nations, human rights is a key pillar together with peace and security and sustainable development. The Sustainable Development Agenda, the 2030 Agenda is also key together with the human rights, very important for us. But it is also a cross-cutting issue and it goes through every work that we do in every country, including in Ukraine. Для нас, як для Організації Об'єднаних Націй, сама концепція і цінності прав людини дуже важливі. Вони дуже перекликаються з цілями сталого розвитку, заради яких ми всі працюємо в Організації Об'єднаних Націй. І права людини проходять такою червоною ниткою крізь всю діяльність Організації Об'єднаних Націй, чим би ми не займалися. I spoke today about the fact that because we are in parliament, it's good to focus on what is the key role of parliamentarians in this country, to adopt laws, but not just to adopt the laws, to make sure that they are in line with human rights international standards, but also to ensure oversight of their implementation, of their full implementation, to realize the human rights of the people of Ukraine. Я вже зазначала сьогодні, так як ми знаходимося в парламенті, дуже важливо наголосити на роль Верховної Ради, на роль законодавчого органу в тому, щоб приймати закони, але не лише приймати закони, а враховувати те, щоб ці закони відповідали міжнародним стандартам з прав людини і потім слідкувати за їх виконанням. I'm sure that in the discussion today, the fact that Ukraine is facing a conflict, an active conflict, is going to come up in many of the discussions. But I want to highlight that the human rights of all Ukrainians, including in territories that are not under government control, it is the obligation of the government to ensure their full realization, and those rights still need to be advanced. Ukraine has a great human rights strategy and an action plan, and I hope that through these discussions there can be ideas for how to move forward with their this good strategy and action plan to move forward with their implementation. Я впевнена, що на різних секціях сьогодні будуть багато говорити про те, що в Україні триває активний збройний конфлікт. Я хотіла би наголосити, що навіть незважаючи на збройний конфлікт, незважаючи на те, що уряд не контролює певні території, це зобов'язання уряду і держави просувати, захищати і підтримувати права людини всіх громадян України, в тому числі, які проживають на території, яка не контролюється урядом. В країни є прекрасна стратегія, прекрасний план дій щодо прав людини. Я впевнена, що сьогодні протягом дискусій буде знайдено нові ідеї, нові шляхи для просування цих ідей вперед. Let me just end by saying Ukraine is a very valued, very important member of the United Nations. And I hope that through partnership with us here working in the country, that we can help Ukraine to advance and become a model, not just for the people of the country, but also for other countries as well. So good luck and thank you. Я хотіла би сказати, що Україна є дуже важливим членом Організації Об'єднаних Націй, якого ми всі дуже цінуємо. І я впевнена, що разом із нашою допомогою, разом з допомогою ООН, ми можемо покращувати ситуацію і забезпечити, щоб Україна була моделлю, щоб Україна була прикладом не лише для своїх громадян, але й для міжнародної спільноти. Дякую. Good
Good afternoon. I'm Fiona Fraser, the head of the United Nations Human Rights Monitoring Mission in Ukraine, joining our UN resident coordinator Osnat Loubrami. Доброго дня, мене звати Фіона Фрейзер, я голова моніторингової місії ООН з прав людини в Україні. Я виступаю сьогодні з колегою пані Оснат Лубрані, координаторкою системи ООН в Україні. As has been said already, it's an extremely important year this year as we mark the 70th anniversary of the Universal Declaration of Human Rights. Як вже було зазначено, цей рік дуже важливий, адже ми відзначаємо 70-ту річницю Загальної декларації прав людини. And I'd like to share with you a comment recently made by our new High Commissioner for Human Rights, Madame Bachelet, who said in her public address on the occasion of the upcoming Human Rights Day to mark the 70th anniversary of the Universal Declaration of Human Rights, it is precisely at times of turmoil and uncertainty that the Universal Declaration of Human Rights can guide us. Step by step, it lights the path. Я хотіла би навести слова, цитату Верховного комісара ООН з прав людини, пані Мішель Башеле, яка сказала в своєму публічному зверненні з нагоди Дня прав людини та 70-ї річниці Загальної декларації. Отже, вона сказала: «Це саме в буремні часи, в часи невизначеності, коли Загальна декларація прав людини може вести нас крок за кроком, вона освітлює шлях». Following the press briefing, I'll be opening the work on the section called Not New Challenges. And yes, unfortunately, as has been said, we are now in the fifth year of the conflict. So we do have still a lot of challenges here in Ukraine that are indeed not so new. Після цього прес-брифінгу я буду відкривати одну з секцій. Це секція, яка називається «Не нові виклики». І дійсно, на жаль, вже п'ятий рік в країні відбувається активний збройний конфлікт, і ці виклики є дійсно не новими. As for all the United Nations, from the Human Rights Monitoring Mission in Ukraine, the key for us is to put the people first. And through our work in monitoring, documenting and analyzing the human rights situation, we have come up with a series of recommendations, areas where we have seen improvements, specific quotes that highlight what actually people do think and feel in the conflict area, and also it's the situation in Crimea. Організація Об'єднаних Націй, ми як моніторингова місія ООН з прав людини, для нас люди завжди на першому місці. Відповідно до нашого мандату, ми моніторимо ситуацію з правами людини, аналізуємо її, публікуємо доповіді. І ми підготували цілу низку рекомендацій до органів державної влади. Ми підготували перелік того, що може бути покращено, зібрали цитати людей з усієї України. І також ми підготували аналіз ситуації з правами людини в Криму. You'll find them upstairs. They're in a series of seven to mark the seven decades that now have added up to now 70 years. So I really ask you to look at these, review these, and bring them to the attention of those who you work with, the government, the parliament, all of us who are part of the human rights community here in Ukraine. І ці матеріали, які ми підготували, виглядають отак. Вони знаходяться на третьому поверсі. Вони всі позначені цифрою 7, щоб відзначити ці 70-річ, які святкує цього року Загальна декларація прав людини. Я закликаю вас всіх ознайомитися з цими матеріалами, доносити цю інформацію до уряду, органів державної влади. I wish you all a very good and happy and fruitful Human Rights Day, but as we'll be saying on Monday, human rights is not just about one day, it's about all of us, wherever we are, each and every day. Thank you. Я бажаю вам сьогодні плідних дискусій, і вже в понеділок ми будемо відзначати День прав людини, який ми відзначаємо не лише 10 грудня, а кожного дня, бо кожного дня ми можемо вживати певних дій для захисту прав людини. Дякую. Thank you for this information. Дякую. До наступного слова запрошую голову підкомітету з питань гендерної рівності і недискримінації Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Ірину Суслову. Дякую. Шановні друзі, колеги, сьогодні у Верховній Раді України ми вперше так масштабно відзначаємо День прав людини. 70 років тому в Парижі Генеральна асамблея ООН ухвалила Загальну декларацію з прав людини. Цей документ був реакцією цивілізованого світу на жахи Другої світової війни. Він прагнув зробити так, щоб нічого подібного більше ніколи не повторилося. Загальна декларація прав людини створила своєрідний каркас світового правозахисту. Це основа основ для країн, які претендують на статус демократичних.
Україна серед цих держав. І мені здається, що українські парламентарі, наші міжнародні партнери, правозахисні організації та просто гості українського парламенту сьогодні це спільно разом на відкритті задекларували. Я рада вітати усіх учасників наших секцій, які відбудуться сьогодні у багатьох локаціях українського парламенту. Я ще раз хочу задекларувати від імені Комітету і захисту прав людини, що спільно із парламентарями, спільно із комітетами, спільно із нашими міжнародними партнерами ми будемо рухатись і напрацьовувати комплексну карту по законопроектам правозахисним, які вже в цьому році і в наступному році український парламент має не тільки розглянути, а й ухвалити. Так що бажаю нам всім успіху і всіх ще раз зі святом. Дякую. Пані Ірино, дякую вам. Зараз слово має перша заступниця міністра юстиції України, голова міжвідомчої координаційної ради при Міністерстві юстиції з питань правосуддя щодо неповнолітніх Олена Сукманова. Дякую. Шановні колеги, 10 грудня 1948 року Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила Загальну декларацію прав людини. Цю подію без перебільшення можна назвати формулюванням обличчя післявоєнного світу. Вона стала поштовхом для нового розуміння змісту прав і свобод людини. А відповідно розуміючи зміст прав і свобод людини, держава зобов'язується забезпечити гарантію дотримання таких прав та свобод. Знаєте, перебуваючи на посаді в Міністерстві юстиції, я провела десятки особистих прийомів громадян, десятки, сотні зустрічей з громадянами. Я перебувала по всіх регіонах країни і, на жаль, прийшла до висновку, що навіть не всі громадяни нашої держави знають про існування всіх своїх прав. Розумію, що це, мабуть, пострадянська хвороба, але її треба лікувати. З 2017 року Міністерство юстиції розпочало всеукраїнський проєкт «Я маю право». І навіть указом президента України 2018 рік став роком реалізації цього проєкту «Я маю право». В рамках цього проєкту разом з Координаційним центром безоплатної правової допомоги, разом з представниками органів місцевого самоврядування, разом з центральними органами влади, разом з представниками громадськості ми провели тисячі зустрічей, ми провели тисячі мобільних консультацій, дистанційних консультацій у всіх віддалених районах і селах. Ми проконсультували більш ніж 1,5 мільйона наших громадян. І я сподіваюся, що така робота стане поштовхом для формування нової правосвітньої свідомості для нашого населення, що завдяки нашій спільній праці наші громадяни зможуть не тільки знати про свої права, але дуже професійно і дуже грамотно вміти ними користуватися і їх захищати. Дякую за увагу. Я вам дякую, виступ завершено. А зараз запрошую до слова наступних промовців. Це представники громадських організацій «Восток-СОС», Кримська правозахисна група «Об'єднання родичів політв'язнів Кремля», Олександра Дворецька, Ольга Скрипник і Ігор Котелянець. Доброго дня, друзі! Насправді дуже вітаємо, що сьогодні дискусія про права людини відбувається в стінах парламенту. Ми представляємо секцію «Нові виклики», і така назва виникла в Національній стратегії з прав людини, яку прийняли в 2015 році. І справді ці виклики були новими для країни. Це і внутрішнє переміщення, збройний конфлікт, питання військовополонених, питання цивільних заручників, питання замінування територій. Сьогодні ми маємо кінець 2018 року, і всі ці виклики вже не є новими, і держава повинна реагувати не тільки на те, щоб десь гасити пожежу, поселити якихось людей чи накормити людей, які приїхали на вокзал. Вона повинна реагувати на наші виклики доволі системно. Ми вітаємо, що в нашій дорожній карті, яку ми писали для представників парламенту від громадськості, в
Вчора було проголосовано закон про протимінну діяльність. Але залишаються і інші питання, не врегульовані на системному рівні, які зараз потребують вирішення. І це не тільки питання внутрішнього переміщення і надання права виборчого права, право приймати участь у місцевому самоврядуванні внутрішньопереміщеним особам, ми говоримо про законопроект 6240. Це і питання людей, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Це пенсійні виплати. І ми хотіли би, щоб депутати звернули увагу на інший законопроект, це 6692. Ми також кажемо про те, що в порядку денному є і інші законопроекти, які потребують доопрацювання і особливої уваги від нас всіх, тому що тільки разом, спільно, громадські організації з народними депутатами, з чиновниками різних рівней зможуть вирішити питання, щоб права людини у нас залишалися не тільки на папері, а про них в стінах парламенту згадували не тільки раз на рік. Дякую. Доброго дня, мене звати Ольга Скрипник, я представляю Кримську правозахисну групу. Ми вітаємо всіх з Днем прав людини. І ми дуже сподіваємося, що саме права людини будуть головним орієнтиром для України в її розвитку в майбутньому і сьогодні. І в першу чергу, говорячи про Крим, я хочу нагадати про те, що та 25 листопада були захоплені українські військові. Зараз вони є військовополоненими, знаходяться в Москві. Але коли вони знаходились в Сімферополі, українці, кримські татари та багато інших кримчан об'єдналися і допомагали, наскільки могли, українським військовим. Це ще раз підтверджує, що Крим є українським. І не тільки, що Крим є українським, це підтверджує те, що українські кримчани чекають на українську армію, чекають на український флот, на звільнення. Але тут дуже важливо, щоб Україна сьогодні зробила все для того, щоб кримчани почували себе рівними громадянами України. І, на жаль, для цього зроблено не все. І ми знов говоримо про не нові виклики, а саме про дискримінацію громадян України з окупованих територій з Криму. І тому в першу чергу звертаємося до парламенту в наступному році скасувати закон про вільну економічну зону та ганебний статус нерезидентів і надати рівний доступ кримчанам до банківських послуг та інших економічних послуг. Наступний пункт, який ми також сподіваємось буде прийнятий, це все ж таки рівний доступ кримчан до адміністративної процедури в питаннях як свідоцтв про народження та інших необхідних документів, які встановлюють юридичні факти. Такий законопроект вже розроблений правозахисниками, організаціями, які тут представлені. І ми звертаємось до парламенту підтримати цей законопроект. І безумовно закликаємо парламент прийняти законопроект, який надає право голосу кримчанам на місцевих виборах. Дякую. І передаю слово моєму колегі Ігорю Котелянцю. Доброго дня, шановні гості. Мене звати Ігор Котелянець, я голова об'єднання родичів політв'язнів Кремля і представляю, організація наша бореться, відстоює інтереси родичів майже 70 українських політв'язнів, які на сьогоднішній день залишаються за ґратами або в окупованому Криму, або на території Російської Федерації, і їх продовжують катувати. До них не всі наразі охоплені навіть правовою допомогою, не говорячи там вже про якісь соціальні гарантії. У нас до парламенту дуже конкретний запит. Вже півтора роки нічого не робиться з прийняттям законопроекту, який би врегульовував ці питання, який би надавав статус політв'язням українським, які знаходяться в Росії, який би давав їм певні соціальні гарантії. Півтора року нічого не робиться, я слухаю пленарні засідання, бачу, наскільки часто їх згадують, коли потрібно проштовхнути якийсь свій законопроект. Проте реально за цю тему ніхто зараз не береться, хоча існує готовий законопроект, який розроблений правозахисними організаціями, який погоджений з об'єднанням родичів політв'язнів, ми його підтримуємо. І нам просто потрібні ініціативні депутати, які би згодилися працювати в робочій групі. Для чого? Для того, щоб доопрацювати цей законопроект і для того, щоб його зареєструвати і врешті-решт за нього проголосувати. І друге питання, яке
є нагода його знову ж таки підняти і поінформувати про це. Звичайно, що ми прагнемо, щоб ті люди, які чинили катування над нашими рідними, які брали участь у фабрикації справ проти наших рідних за політичними мотивами, щоб вони понесли покарання. Звичайно, що це покарання має бути відбуватися через міжнародні інструменти, проте наразі існує якби найлегший і за часом найлегший інструмент – це накладення на них санкцій. Наразі Україна не має достатньо чіткого законодавства про санкції, який би дозволяв накладати санкції на цих людей, що дозволяло би нашим міжнародним партнерам теж синхронізуватися і теж накладати на них санкції. Наразі Комітет з прав людини вже прийняв рекомендації правозахисних організацій, зокрема Української гельсінської спілки, медійної ініціативи з прав людини щодо внесення змін до закону, до українського закону про санкції 2014 року. І ми також потребуємо підтримки в тому, щоб в наступному році ці зміни до закону теж були проголосовані. Дякую. Я вам дякую за інформацію. Виступ завершено. І для наступного брифінгу запрошую до слова журналістку Центру інформації про права людини Ірину Вертосу та представниць громадських організацій «Інсайт» і Національна асамблея людей з інвалідністю Олену Шевченко і Людмилу Фурсову. Добрий день, мене звати Ірина Вертосо, я журналістка Центру інформації про права людини. Коли я сюди йшла, мене охоронці біля Верховної Ради зупинили і спитали, а ви куди? Я кажу, Верховну Раду. Вони кажуть, з дитиною? Це безвідповідально. Я кажу, да, бо Україна – це європейська країна, і мають діти проходити, мають право Верховну Раду і будь-куди, без обмежень. Цю сесію, яку я буду модерувати, називається «Запобігання дискримінації». І там будуть представники різних людей, ромські жінки, люди, які живуть з ВІЛ, люди, які живуть з наркозалежністю. І ви знаєте, 70-річчя Декларації прав людини, не хотілося, щоб було обмежень ні для дітей, ні для людей, щоб дискримінація залишилася у минулому. Дуже дякую. Мене звуть Олена Шевченко, я представляю тут ЛГБТ-організацію «Інсайт». Сьогодні я буду говорити про права ЛГБТ-людей. Мені дуже шкода, що у Верховній Раді дуже мало звучить про те, що геї, лесбійки, бісексуальні та трансгендерні люди досі зазнають дискримінації та насильства. І я хочу наголосити на тому, що сьогодні ми говоримо про загальну декларацію з прав людини. Вона була прийнята після Другої світової війни. І про що вона нам говорить? Вона говорить дуже прості речі, про те, що усі люди народжуються рівними та вільними в своїх правах. Це говорить нам про рівність усіх людей, незалежно від. І далі ми керуємося міжнародними стандартами, в тому числі про протидію дискримінації. Чому усі групи мають бути перелічені? Тому що дуже експліцитно мають говорити про те, що будь-які групи, ЛГБТ-люди, люди з інвалідністю, жінки, національні меншини та інші потерпають зараз від дискримінації. Коли у 2014 році ми вішали банер «Права не дають, права беруть» на ялинку, я ніколи не могла подумати, що у 2018 році мені буде небезпечно виходити та відстоювати своє право на мирні зібрання. Це те, за що ми боролися на Євромайдані. Я нагадаю, що під час лише 6 місяців 2018 року, цього року, 50 разів права на мирні зібрання, наші права на недоторканність, на право на сімейне, приватне життя, право на те, щоб суд розслідував напади на ґрунті ненависті, було порушено. Тому що зараз ми маємо витіснення з приватного і публічного простору людей, які відносяться до різних меншин, в тому числі до ЛГБТ-спільноти. Лише цього місяця, 18 числа, ми виходили на марш за права трансгендерних людей, і нас було витіснено у метро, тому що прийшли праворадикальні організації, які проводили свій контрмітинг у центрі міста на чолі з Корчинським, і проводили там свій мітинг і витісняли нас у метро. А правоохоронні органи чомусь не можуть забезпечити право на мирні зібрання зараз у 2018 році. Я хочу, аби наші права на приватне, сімейне життя, на заборону дискримінації, на свободу слова, самовираження, на мирні зібрання
зібрання, на свободу від катувань, право на незалежний суд були забезпечені. І тому зараз, сьогодні ми також будемо під час секції про недискримінацію говорити про права ЛГБТ-людей. І я хочу ще раз наголосити, що загальна декларація з прав людини була прийнята саме тому, що під час Другої світової війни усі люди, а також євреї, ЛГБТ-люди, жінки були постраждалими від насильства та різних форм дискримінації та насильства, таких як геноцид. І про це ми маємо пам'ятати саме зараз, тому що у нас в країні війна, а права людини мають забезпечуватися незалежно від того, в якому стані знаходимося ми зараз. Дякую. Доброго дня, Фурсова Людмила, експертка Національної асамблеї людей з інвалідністю. В грудні цього року ми відзначаємо не лише 70 років декларації, а й 9 років з часу ратифікації Конвенції ООН про права людей з інвалідністю. Завдяки конвенції я перестала бути інвалідом, я стала людиною з інвалідністю. Проте права людей з інвалідністю і надалі продовжують порушуватись. Конвенція з прав людей з інвалідністю говорить, що проблема не в людині, проблема в перешкодах. Проте люди з інвалідністю також продовжують бути піддаватись стереотипам та упередженням. Наприклад, 168 вакансій для людей з інвалідністю на посади прибиральників. Це прояви стереотипів та упередження до людей з інвалідністю. Недоступність середовища, транспорт, архітектура, інформація і надалі стають важливими причинами порушення прав людей з інвалідністю та дискримінації. Наприклад, мама на інвалідному візку, яка 2 години під дощем чекає, поки її дитина знайде когось з співробітників, щоб мама потрапила до поліклініки. Сьогодні під час сесії ми будемо говорити про те, що права людей з інвалідністю – це права людини. А також ми будемо говорити про те, чи відповідає чинне законодавство антидискримінаційним стандартам Конвенції про права людей з інвалідністю. Дякую. Дякую, виступ завершено. А зараз я запрошую до слова Даніла Столбунова, представника громадської організації «Тенерджайзер» і активіста руху ВІЛ позитивної молоді України. Дякую, доброго дня. Мене звати Даніїл, і я в першу чергу представляю спільноту підлітків, які були народжені з ВІЛ. 8 років мені поставили діагноз СНІДу, і рік мого народження в ті часи було також 600 тисяч інших підлітків народжено з ВІЛ. І лише половина з цих підлітків дожила до наступного свого дня народження. Мені повезло трішки більше, і на сьогоднішній день насправді в Україні є все необхідне для того, щоб забезпечити дітей пацієнтів та підлітків пацієнтів необхідним лікуванням, необхідними послугами та аналізами. Але я думаю, що на сьогоднішній день в Верховній Раді у нас є можливість поговорити про права, а Конституції України задекларовані права на здоров'я. І в нашій державі, маючи вже необхідні всі послуги та лікування, треба починати думати про те, як захворювання не лікувати пост, а як попереджувати ці захворювання. І в основі профілактики захворювань в першу чергу лежить освіта. І сьогодні у нас буде секція з прав дитини, і сьогодні вперше в історії Верховної Ради пролунає словосполучення «секс-освіта». Тому що разом з Національною молодіжною радою України та представниками громадського сектору та освітян ми розробили спеціальну аналітичну записку для Верховної Ради по імплементації в систему української освіти розділу компоненту по сексуальній освіті. Чому? Тому що в Україні ВІЛ-СНІД, наприклад, це вже більше не захворювання уразливих груп людей, які вживають ін'єкційні наркотики, або чоловіків, що мають секс з чоловіками. 70% нових випадків передаються саме через гетеросексуальний незахищений статевий контакт. Попри це, у школах досі не навчились, і вчителі не говорять з дітьми про секс, так само, як і батьки дуже часто не вміють говорити з дітьми про сексуальність та сексуальне здоров'я. І тому дуже важливо забезпечити для майбутнього нашої нації, для наших дітей, якісну освіту, яка буде попереджувати захворювання. Адже в першу чергу, крім здоров'я дітей, є дуже вагомий аргумент економіки. Тому що
лікувати пацієнта – це дуже дорого. Наприклад, лікування схема моя коштує $170 на рік, а надрукувати підручник за допомогою експертів з громадянського суспільства, створити програму та імплементувати в школу – це буде дешевше потім, тому що не доведеться потім нікого лікувати. Зробивши якісну освіту на нормальному рівні, ми зможемо забезпечити дітей необхідними знаннями для того, щоб вони були захищені не тільки від інфекцій, що передаються статевим шляхом, а від інших ризиків. А ризиків багато. Я нагадаю, що Україна в Європі займає лідерські позиції по кількості підліткових вагітностей, по кількості підліткових абортів. І тому набагато ефективніше це буде попереджати. Тому ми сьогодні зустрічаємося з парламентарями для того, щоб обговорити те, як вони можуть використовувати нашу дорожню карту для того, щоб імплементувати сексуальну освіту в українські школи. Крім цього, на секції «Справ дитини» ми презентуємо також досвід унікальний підлітків-правозахисників, тому що ми створюємо мережу підлітків, параюристів, які будуть захищати права інших підлітків щодо ВІЛ. Дякую. Я вам дякую, пане Даніїле. А зараз запрошую до слова виконавчого директора Української Гельсінської спілки з прав людини Олександра Павліченка, голову Центру інформації про права людини Тетяну Печончик і співзасновницю Українського інституту з прав людини Валерію Лутковську. Доброго дня. Чим ближче до фіналу, тим менше глядачів, але дуже дякую всім, хто зібрався сьогодні у Верховній Раді відзначити 70-річчя Загальної декларації з прав людини і День прав людини. Сподіваюся, що цей день стане не просто черговим відзначенням, а кроком до справді осмислення вагомості, важливості щоденного захисту прав людини, які на сьогоднішній день не завжди захищаються у кожному випадку. Дуже конкретний приклад, після введення воєнного стану в Україні, відслідковуючи конкретні наслідки, ми вже знаємо, що понад 300 осіб були недопущені на територію держави під різними приводами, і не завжди переконливо було видно, що це саме ті, хто становить загрозу для України, оскільки йшлося про митців, журналістів, правозахисників, осіб, які не мають відношення до якоїсь контррозвідувальної чи небезпечної для безпеки держави і територіальної цілісності ситуації. Українська Гельсінська спілка з прав людини відслідковує і такі випадки, і ми дивимося на те, як Україна на стратегічному рівні виконує національну стратегію з прав людини і план дій. І можна сказати дуже коротку оцінку. Виконання становить не більше 30% від того, що було заплановано і затверджено у 2015 році і стоїть в конкретних індикаторах. Ми маємо і зрушення, дуже багато позитиву, ми не бачимо, що все в темному світлі, але разом з тим є дуже багато і проблемних питань. Про позитив. Ми знаємо, що розпочалася уже процедура подання конституційних скарг, тобто відкритий цей і працює цей інститут. Маємо вже зрушення з такою великою проблемою, яка була зафіксована на рівні Європейського суду, невиконання судових рішень, і це загальна хвороба української системи судочинства. Невеликі зрушення і потенціал, що цей процес почався, є. Є розвиток системи безоплатної правової допомоги, як це, як на мене, є один із найбільших успіхів, які забезпечуються державою в системі надання безоплатної правової допомоги і в тому числі права на захист в судовому процесі, і вже і первинна, і вторинна правова допомога. Разом з тим, ми говоримо, що проблеми залишаються, і дуже великі проблеми. Я, завершуючи, скажу про те, що ми маємо конкретні рекомендації до законодавців, які сформульовані і в пакетах документів, які ми надаємо, і разом з тим вони присутні також і в тих законопроектах, які на сьогоднішній день уже зареєстровані або навіть розглядаються під цим куполом. І найбільш вагомими є безпосередньо і вже згадуваний сьогодні законопроект 6240 і законопроект 4023А, який передбачає перешкоди в оформленні документів
тих осіб, які посвідчують особу і підтверджують громадянство осіб, які втратили документи через введення надзвичайного стану, через запровадження зони АТО. Це і законопроект 6692, який стосується виплати пенсій особам, які є зі статусом ВПО. Це все проблеми, які на сьогоднішній день є конкретними і які мають бути як пріоритетні, розглянуті народними депутатами. Дякую і всім конкретної роботи і дуже вагомих здобутків у захисті прав людини. Дякую. Доброго дня, дорогі колеги. Коли ми говоримо про права людини, то нам також важливо говорити і про те, а як люди взагалі розуміють чи знають свої права, чи знають вони, які в них є права, як вони ставляться до цих питань, як впливає конфлікт на їхні оцінки і цінності. І я тут для того, щоб сказати кілька важливих тез щодо дослідження, як українці розуміють права людини, яке було проведене Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, програмою розвитку ООН в Україні та Центром інформації про права людини. Це вже друга хвиля дослідження, яка була проведена в цьому році, і ми бачимо певну динаміку порівняно з 2016 роком, коли це опитування проводилося вперше. І ми детально його презентуємо 10 грудня, Міжнародний день захисту прав людини. А сьогодні я хотіла звернути увагу лише на декілька тенденцій цікавих і цифр. По-перше, якщо говорити про систему цінностей, то ми бачимо, що вже друге опитування поспіль показує, що головною цінністю для українців є свобода. І це цінність, яка на першому місці стоять у всіх регіонах України, від Західної України до Донбасу. І це те, що об'єднує нас усіх. І, очевидно, це те, що говорить, чим пояснює ті всі історичні процеси, які відбуваються в нашій країні. Разом з тим ми бачимо, що зростає запит людей на справедливість. Ця цінність перемістилася з третього місця на друге, а відповідно безпека опустилася на третє місце. І по тому, що зростає запит людей на справедливість, ми бачимо і по інших питаннях, там, де люди говорять, оцінюють про говорять про правоохоронні органи, про судові органи. І, очевидно, вони ще не відчувають результатів тих реформ, які розпочалися, і дуже гостро реагують на ці запитання. Досить тривожним є той факт, що як 2 роки тому, так і зараз половина населення позитивно ставиться до самосуду. Це є катастрофічна цифра, на мою думку. Причому 10% українців вважають, що самосуд в українських умовах – це єдиний спосіб покарати злочинців. Також тривожними є питання, які стосуються дискримінації і толерантності населення України. Адже, з одного боку, рівність знаходиться на 5-му місці в списку цінностей українців, але толерантність знаходиться на останньому. І таким чином ми бачимо, що з одного боку люди хочуть бути рівними, рівності до себе, але вони не готові бачити цю рівність для представників різноманітних вразливих груп. І найбільшою така нетолерантність зафіксована до таких груп населення, як наркозалежні люди, як, наприклад, ЛГБТ-спільнота, роми, а також люди, які мають непопулярні політичні погляди, наприклад, підтримують Росію під час цього збройного конфлікту. Якщо говорити про способи, як люди захищають свої права, то ми бачимо, що порівняно з попереднім опитуванням, такий спосіб, як звернення до засобів масової інформації, залишаються на першому місці. І це, очевидно, говорить також про кризу і недовіру людей до правоохоронної системи, до судової системи. Але з іншого боку, позитивно є те, що такі способи, як звернення до судів або до поліції, вони набирають вже трохи більше відповідей респондентів, і ми бачимо, що повільно, але ці реформи рухаються і відбуваються. І говорячи про ці всі речі, дуже важливо, щоб вони також транслювалися і через парламент, тому що насправді, якщо оцінювати ці 5 років після Євромайдану і роботу Верховної Ради, то, на жаль, як правозахисники, ми змушені констатувати, що рівень обізнаності з правами людини серед народних депутатів є невисоким, і, відповідно, ці питання не стоять високо на порядку денному у Верховній Раді України. А тому ми би дуже хотіли, щоб про права людини говорили не тільки сьогодні, в День прав людини у Верховній Раді,
Верховній Раді, щоб про них говорили не тільки під час запровадження воєнного стану в країні, а щоб це питання було кожен день на порядку денному Верховної Ради України. Дякую. Доброго дня. Загальна декларація з прав людини з'явилась взагалі як документ на фоні страшних порушень прав людини внаслідок Другої світової війни. Наша держава сьогодні переживає не менші потрясіння. Ми знаємо і про катування, і про заручників. Ми знаємо про тих людей, які незаконно утримуються під вартою. Ми знаємо про порушення прав людини в сфері кримінальної юстиції. Але, тим не менше, на жаль, ці порушення прав людини не стали підставою для того, щоб права людини дійсно увійшли в порядок денний нашої влади. І ми дуже закликаємо всіх парламентарів до того, щоб права людини дійсно були на порядку денному. Тому що на сьогоднішній день ми маємо цілу категорію людей, чиї політичні права на сьогоднішній день вразливі. Тому що, при тому, що вони мають право на голосування, механізм, яким чином реалізувати конституційне право, на жаль, відсутній. Хоча законопроект про голосування внутрішньопереміщених осіб на місцевих виборах, а також, до речі, і на парламентських виборах, цей механізм, на жаль, відсутній. Тому що у нас на сьогоднішній день внутрішньопереміщені особи до сих пір не є частиною територіальної громади. Тому що у нас на сьогоднішній день не думає держава про те, як ми будемо жити на наступний день після завершення конфлікту, як ми будемо жити в єдиній країні, яким чином будуть притягнуті до кримінальної відповідальності ті, хто винен в порушенні прав людини, але з іншої сторони, яким чином ми відновимо права тих, хто не з власної волі, але залишився на території, яка сьогодні є окупованою, яким чином ми захистимо і відновимо їх права, і яким чином власне, держава побудує своє майбутнє. На жаль, цієї стратегії немає. І, на жаль, ми не говоримо про відновлення прав тих осіб, які постраждали від конфлікту. А таких, на жаль, дуже багато. Тому мені здається, що це найперше питання, яке має встати перед Україною, яка сьогодні переживає страшенні виклики в царині прав людини. Дякую. Я вам дякую, панове. Брифінг завершено.